Руханка проводиться, говорите, не лише заряджати спортом, але зарядити тих спортсменів, українців, які поїдуть на Олімпіаду в Токіо. Запрошуємо всіх бажаючих відвідати стадіон Поділля, без 15:11 прийти на стадіон, і в 11 годині буде включена ця зарядка на мультимедійному, говорити, табло. Раз це 23 червня, вже багато років святкується, і фактично ми в ці дні привертаємо увагу до спорту і, зокрема, саме до олімпійського руху. Ну, це вже таке традиційне, говориться, свято спорту.